Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак «Мовою жестів». Отож, за 3 дні ми будемо відзначати 26-ту річницю Незалежності України. І в ці передсвяткові дні ми спробуємо поговорити, все ж таки проаналізувати і зазирнути, можливо, майбутнє і зрозуміти, в якому напрямку слід рухатись України, щоб бути, ну, справді заможньою Україною. Ну і для початку представлю наших гостей в студії. По ліву руку від мене це Микола Кабачинський, доктор історичних наук, професор, та Тетяна Баско, громадська діячка. По праву руку від мене Іван Рудик, народний депутат другого скликання, та Віктор Шайда, громадський діяч. Але це ще не все. Я вітаю Миколаївщину. Сьогодні разом з нами в прямому ефірі працююча студія в Миколаївській області. Отож, Марія, доброго вечора вам і вашим гостям. Хто сьогодні завітав до вашої студії? Працююча студія в Миколаївській області. Отож, Марія, доброго вечора. Доброго вечора, ми раді приєднатися до вас, приємно нам. І хочу одразу представити наших гостей. Це Оксана Господаренко, історик, і Юрій Степанець, заступник Миколаївського міського голови. Вітаємо вас, Хмельницьку студії. І, до речі, у нас виникло таке запитання, чому саме Миколаїв ви обрали для проведення телемосту? Вітаємо вас. Я так зрозумів, нам передали слово, бо в нас проблеми якісь зі звуком. Отож, давайте все ж таки сьогодні поговоримо. Дивіться, майже 26 років незалежності позаду. Чому майже? Тому що, ну, наперед не вітають Україну, так, в будь-який день народження. Тому констатуємо, через 3 дні 26 років буде. Поки що ми не святкуємо іменини. Ось, але попереду продовження все ж таки новітньої історії України. І от хотів би почути думку усіх наших гостей, Хмельницької студії і Миколаївської, але для початку, звичайно, тут у нашій студії. Ваша думка, чи в тому суспільно-політичному напрямку рухається наша країна і куди нам потрібно все ж таки рухатись? Ну, мабуть, давайте з вас, пане Микола, розпочнемо. Доброго вечора. Ну, звичайно, то вже такий, будемо на днях відмічати, такий рубіж, за який, мабуть, варто вже підводити якісь підсумки, і можна прогледіти оцю ситуацію, котра у нас на сьогодні є, і той шлях, який ми вже пройшли. Ну, на мою думку, що ці 25 років, вони не минули дарма. Якщо ми беремо політичну ситуацію, то в зовнішній політиці ми бачимо, що Україна досить таки потужно увірвалася в світове співтовариство. От, це велика країна з досить таки потужною підтримкою за кордоном. І вже на час проголошення незалежності ми пам'ятаємо, що всі основні країни і велика кількість буквально за 2 роки України, за перших 2 роки існування вже визнали. От, ну, а сьогодні з збільшенням українців по всіх країнах світу, зрозуміло, що цей процес, він пришвидшився і йде досить таки швидко. Україну визнали, Україну визнають, українці Україні в сьогоднішній складній ситуації надають підтримку. Ну, в даному випадку, мені здається, що, звичайно, можна було більш потужно працювати з такими міжнародними великими гравцями, як Європейський Союз, НАТО. От, там, вступати, не вступати – інша справа, але співпрацювати можна. Ну, і в сфері регіональної політики, створення якихось регіональних міжнародних організацій, тут є ще можливість куди далі працювати і розвивати ці стосунки. Що стосується внутрішньої політики, ми теж бачимо, що у всякому разі у нас просувається той напрямок, який в світі сьогодні визнають основним. Так, це будівництво демократичного суспільства. От. І ми бачимо, що попри всі оці труднощі і негаразди, які супроводжують Україну цей період, все-таки ми можемо говорити про те, що демократичне суспільство поступово будується і розвивається. І є перспективи про те, що будуть іще далі покращення в цьому напрямку. Ну, звичайно, ми бачимо, що Україна не дуже, Україна, українські політики, українські громадяни, не дуже, не досить до сьогоднішнього дня, на жаль, орієнтуються в сфері суспільних відносин, якою має бути державна політика
і стосунки в між державою і громадянами, між інституціями держави і громадянами, значить, між громадянами самими, в плані будівництва, значить, суспільного будівництва і розвитку цих суспільних відносин. І я думаю, що ці труднощі будуть досить таки великими і ще довго нас супроводжувати, і ми ще повинні будемо докласти дуже багато зусиль в цьому напрямку. Дякую. Пані Тетяно, ваша думка? Звичайно, за ці роки вже виросло нове покоління наших українців. Це дуже приємно. І як в кожної людини, так і в держави нашої, коли день народження наступає, то тоді наче підведення підсумків. Є дуже багато хорошого, але дуже саме небезпечно зараз, коли наше покоління живе і коли живе в російській агресії. Якраз дуже болить душа і хвилює той час, що на Сході у нас іде війна, і на Сході захищається наш мир, наша демократія і, звичайно, наша вільна Україна. Наші бійці, дуже приємно сказати, що ми, будучи тут, знаємо, що ми за їхніми спинами, що вони віч-навіч смертю, і вони захищають нас. Це саме тривожне, саме важке в наш час. Іменно в цей день незалежності. Однак хочеться сказати про те, що дуже шкода, що наша влада не все відчуває, розуміє і робить для того, як би мав жити звичайна українська людина. Не всі передбачаються і закони, і законотворення, і так далі. Тобто слово із ділом по-простому, можна сказати, розходяться. Так що дуже багато зауважень, але все ж таки День прапора, День незалежності України – це для кожного справжнього українця – це велике і гарне свято. Як би не було, але наша держава є, наша держава, за неї боремось і далі надіємося, що в нас є майбутнє. Дякую. Пане Володимире, ваша думка. Знаєте, куди йдемо? Справа в тому, що два виступаючих переді мною – це люди, знані на Поділлі, і мені з ними погоджувалися або не погоджувалось, то перед святом було б некрасиво. Я можу з ними погоджуватись, можу не погоджуватись. Це особиста справа кожної людини, тим більше мене, яка є свідком всіх перетворень, яка є свідком планової економіки, яка була при Радянському Союзі. Я є свідком ринкової економіки. Я та людина, яка, як то кажуть, оцю незалежність, суверенність почув, одержав на своїй шкурі. Як в фінансовому плані, як в колективному плані. Все це вже було. Мені сьогодні хотілося переддень свята, я би сказав, не так звернутись до влади, як до суспільства. Суспільство занадто сьогодні, на мою думку, ліберальне і консервативне. Ми сьогодні все думаємо, що зробить влада. Но, на жаль, владу то обираємо ми. Ми самі дали можливість Кравчуку, ми дали можливість Кучмі, ми дали можливість після цього Ющенку, всі тут була така, Боже мій, коли я тут на площі сказав, що з Ющенка такий буде президент, як з мене Піп, то я думав, що ці люди мене на цій площі розітруть. Всі кричали Ющенко. Суспільство. Після цього яка держава може доручити, дозволити собі бандиту донецькому і злодію дати владу? Ми дали владу. І сьогодні, на мою думку, суспільство повинно нарешті відчути своє авторство, а не консервацію от цього періоду часу, який пройшов. Не можна сьогодні доручити, уже сьогодні, 10 сім'ям в Україні керувати державою. Давайте скажемо правду суспільству. 10 сім'ї сьогодні керує державою. Це, мабуть, щось ми робимо не так. І ще, щоб я вже більше не говорив, ви знаєте, я так дивлюся на це все, і мені здається, що в 91-му році ви сказали, що це вже
мабуть, пройшло чверть століття, це правда. Но в 91-му році, на мою думку, Україна не була готова до самостійності. Бо, бачите, другі держави, Прибалтика, інші держави, вони скористувались тим часом, тим, я би сказав, моментом, коли надали безплатно, без крові, незалежність. Але, на жаль, такі були керівники, вони не могли скористатись цим. І треба було на той час краще укріпитись, краще зробити економіку, щоб Росія, щоб сусідка побачила, з ким вона має справу. Ви ж бачите, що всі ці роки Путін спокійно мовчав, приїжджав сюди, розказував, сказав, ви самі приймайте рішення, це тільки народ має прийняти рішення. Але це все ж було сказано для публіки, для телебачення. А я то знав, що він говорить одно, а робить фактично друге. Він і ставив своїх керівників, він і поставив Януковича. Хіба ми з вами, суспільство, не бачили, що міністром оборони працює російська людина? І це можна було би багато і багато наводити таких фактів. Нам не хватить навіть ефіру в цей час. Моя така позиція. Я зрозумів. Дякую. Віктор, ваша позиція яка? Моє шанування, колеги. Ну, я хочу почати з того, перед тим, як сказати, куди ми рухаємося і чи в правильному напрямку ми рухаємося, нам потрібно усвідомити, звідки ми рухаємося. І коли мова йде про те, що ми в очікуванні 26-ї річниці незалежності, то я категорично відмовляюся приймати таку постановку питання, тому що мова повинна йти про те, що в нас щонайменше 1500 років нашої незалежності. І на моє глибоке переконання, 24 серпня 91-го року Верховна Рада України зробила величезний злочин, прийнявши декларацію про незалежність в такому вигляді, в якому вона є. Тому що потрібно було приймати акт про відновлення незалежності нашої держави, відновлення і про правонаступництво держави Українська Народна Республіка, держави княжої доби, Київської Русі і черпати початки от саме звідти, від київських князів, від Аскольда і Діра, від Олега, від Ігоря, від Ольги. І тоді би зараз ніхто би нас не повчав з Європи там, чи з Америки, що ніби от ви не готова, ви там, чи як там вони кажуть, молода країна. Східні наші сусіди кажуть, що ми там якась взагалі держава, не до держава, якась окраїна, так вони свою семантику черпають теж в невідомих джерелах. От. А куди ми рухаємося? Насправді, я думаю, що ми повертаємося до тієї парадигми, яка існує в старому світі, в Європі. І це дуже правильна парадигма, це побудова демократичної, справжньої демократичної і саме ліберальної, хоча Іван Леонтійович проти, саме ліберальної країни, де кожна людина буде цінністю. Так як в Конституції нас записано, що людина, людське життя – це є найвища цінність. Угу. Ну, напевно, ось так якось. Я зрозумів, дякую. Ну що, давайте тепер почуємо, що думають в Миколаєві. Я передаю слово Миколаївській студії. У нас Марія Савицька і її гості. Так, дякуємо за можливість нам висловити свою думку. І якось ми слухаємо вас і не зовсім погоджуємося. Чому? Тому що у вас, ну, слухаючи вас, ми дійшли думки, що якось так у вас все ідеально. Але ж насправді нам здається, з півдня України, нам здається, що все не зовсім так. Оксана, мабуть, слово вам. Дякую за надане слово і хочу привітати Поділля з наступаючим святом і взагалі всю Україну з наступаючим святом Днем Незалежності. Щодо питання, яке було нам сформульоване, хочу сказати, що хочу погодитися з колегою-істориком про те, що один з головних аспектів, куди ми рухаємося, це формування демократичного суспільства, формування громадянського суспільства. Бо принаймні за останні років 13, да, з 2004 року, ми бачимо збільшення активності саме громадян у вирішенні питання. Да, ми їх не завжди вирішуємо остаточно, да, тому що і перший Майдан, і другий Майдан –
помаранчева революція і революція гідності, фактично поки що не дали такого кінцевого результату. Але ми рухаємося на шляху до того, що громадяни поступово обирають свій шлях розвитку. Десь влада з цим не погоджується. Десь суспільство з владою йде на певний такий компроміс в проведенні реформи, в проведенні різних реформ. Але принаймні цей діалог, він налаштовується, як на мою думку. Він принаймні є. Хоча результат його не завжди для суспільства очевидний. Саме над цим потрібно і працювати, і працювати далі. Раніше, да, в попередні часи, в радянські часи, звикли, що держава вирішує все, і громадяни мають бути всім забезпечені і не проявляти своєї громадської активності. Але на сьогодні ми дуже часто бачимо, в тому числі і на телебаченні, от як у Хмельницькому, присутні саме громадські діячі, тобто безпосередньо члени нашого суспільства, які намагаються впливати на розвиток суспільства і дійсно впливають на розвиток суспільства. На мою думку, це один з таких позитивних результатів попереднього періоду новітньої історії, якщо брати з 1991 року. Ну і, власне, ще один момент, який мене тішить, це визначення вектору зовнішньої політики, з чим погодилося, власне, суспільство, рух дійсно до Європи. Тому що українцям притаманні певні європейські риси, але ось попередній період історії наклав певні такі негативні риси на нашу свідомість, в тому числі і на нашу активність. Але мені здається, що ми поступово цей комплекс, якщо так можна сказати, долаємо. І суспільство таки рухається. І це, я думаю, теж немаловажно. Це теж є досить важливим, бо ми не хочемо стояти на місці. І ми не стоїмо на місці. Добре, пане Юрі, пані Оксана каже, що суспільство так рухається. А чи не здається вам, що цей рух трохи останнім часом стає повільнішим? Що ми вже не такі активні? І чи готове суспільство, власне, до вас запитання, як до представника влади, місцевої влади, так. Але чи готове суспільство до того, як живе, наприклад, Європа? Якщо ми говоримо про Миколаїв, якщо нам вже дали слово. Ну, к сожалению, судя по нашему городу, я как представитель местной власти скажу, что, к сожалению, не готовы многие наши горожане жить как в Европе. Мне посчастливилось быть и в России в свое время, там, и в Польше я очень часто, я каждый год езжу в Польшу, я вижу, как развивается эта страна. И мне очень тяжело поверить, что эта страна 30 лет назад жила хуже, чем Украина. Я так думаю, что прежде всего человек должен изменить свое отношение к своему городу, к своему селу, к своей стране. Ну, как представитель местной власти, я вижу, как относятся, допустим, к тому же нашему имуществу городскому, да, к нашим паркам. Эта грязь на улице не появляется сама по себе. Там. То есть надо менять себя изнутри, чтобы мы были готовы, действительно, естественно, чтобы мы были готовы жить как в Европе. Это первое. Что касается второго, что активность наших жителей. Да, к сожалению, мы уже обсуждали до эфира этот вопрос, что вроде бы, да, народ выходил на Майдан, и когда были выборы Ющенко, выходил на Майдан и по преступлениям Януковича. То есть активность была на пике вроде бы, потом она идет на спад. К сожалению, это так, и это надо констатировать. Потому что я вообще как участник АТО, для меня это вдвойне больно смотреть, что мои побратимы, которые со мной воевали на востоке страны, в ходе этой необъявленной войны, не понимают, за что мы все-таки воюем. Тобто, ми вроді би защищаємо. Не такі вже й веселкові. Да, к сожалению, так. І, к сожалению, народ ощущает, что не стало жить лучше, несмотря на то, что вроде бы поменяли власть, и мы защищаем свою независимость. И здесь у нас мирный город, вроде бы надо всем трудиться, развивать наше государство. К сожалению, изменения к лучшему, они минимальны. К сожалению, это так. Чи є перспективи? Я думаю, перспективы есть. Я думаю, те люди, которые действительно любят свою страну, они должны более активную позицию занимать. Я, допустим, призываю всех, кто со мной там воевал. Я натошника всегда называл, это люди, у которых обостренное чувство справедливости.
я всех призываю, приходите во власть, давайте наводить порядок, потому что мне, допустим, тяжело, там, таких, как я, единомышленников, там, единицы, к сожалению, так. Чтобы больше было активных людей, которые действительно будут стоять за справедливое отношение к жизни, чтобы было справедливое отношение к нашим гражданам Украины, горожанам. Я призываю их, приходите во власть, давайте что-то менять. Давайте міняти нашу страну к лучшему. Що ж, я дякую і повертаємо слово вам, колеги. Дякую. Горожанам. Тож, заступник міського голови Миколаїв ще наговорив про відчуття справедливості. Так? От, давайте проаналізуємо за ці роки незалежності, от, якщо ми беремо політику. Да? У нас не раз якась політична колотнеча відбувалася, і, по суті, будь-яка влада і будь-яка опозиція займалася чим? Лише популізмом. Так? На вашу думку, коли в нас нарешті в Україні буде, так як в нормальних цивілізованих країнах, що і політики, і політичні партії будуть все ж таки нести якусь відповідальність за невиконані обіцянки? Тому що обіцяють завжди багато, всі роблять, ну, я не хочу сказати, що там нуль, так? Ну, це виконання обіцянок там дуже-дуже наближені до нуля. І почнемо тоді вже з Віктора Шайди і йдемо. Дякую. Отак. Дякую. Ну, перший позитивний аспект, позитивний фактор – комуністи більше ніколи не будуть при владі в Україні. Обіцянка виконана, так. Так, вони ніколи більше не будуть при владі, так як і не будуть при владі всі ці опоблоки і так далі. Українці виявилися набагато мудрішими, ніж нас там малюють в страшних книжках із Запоребрика, наші сусіди східні, що там наша хата з краю і так далі. Українці, якщо зараз проаналізувати, обирають, переважно обирають центристські партії. І ця тенденція буде зберігатися, бо немає ніяких підстав щось змінювати. Аж як виправити ситуацію, щоб дотримувалися обіцянок? Мені здається, що формула парламентських і президентських виборів Ізраїля найбільше нам підходить. Тобто кожних 2 роки вибори, 2 строки відбув, більше не маєш права ніколи обиратися. Ось і все. Це дасть можливість змінювати еліти дуже, ну, періодично, прогнозовано. Це дасть можливість уникнути революції в подальшому, і це дуже важливий фактор. Я думаю, десь так приблизно. Пане Леонтійовичу, вважаєте, це можливо кожні 2 роки в Україні проводити? Ну, знаєте, яка влада погодиться прийняти такі закони? Які парламентарі погодяться? Самі собі... Чуєте, я погоджуюсь, але не можна порівнювати сьогодні Ізраїля і України. Ізраїль – це маленька держава, яка живе на дотаціях майже всього світу. Це перше питання. Друге. В Ізраїлі зовсім інше населення. Там всі ті, які побували і на Заході, і на Сході, і в нас, і в Росії, там трошки інший соціальний склад. Но доля правди, доля реальності, або навіть лібералізму, я би сказав, вона є. Бо еліту потрібно міняти. Не може так сьогодні бути. Але для еліти треба вибрати критерії. Такі вибрати критерії, такі, як ми кажемо, жорна зробити, щоб туди випадково не попав той, хто кричав, і він не має професіональності, і ми його знов, тільки на вибори пройшли, яка партія перемогла, і тупих, безмозглих, і знову їх ставлять до влади. А вони нічого не знають і не знають професійно. Ви ж світом хто рухає? Професіоналізм. Нема професіоналізму, нема економіки вперед. І я з вами погоджуюся. Але ж в нас якось так традиційно це вже складається, обирають чому одних тих самих, бо логіка яка? Він вже накрався, буде менше красти. А зараз прийде новий і буде це під себе. Ну, це, чуєте, це те, що я казав на початку, і навіть я йшов сюди і понаходив все те, що я ще колись сказав, знаєте, нам треба навчитись розмовляти з владою, мовою лише претензій і вимог. Її треба трясти як грушу і навчити поважати людину. Бо ми люди дали владі владу. І ми їх наняли на роботу. Абсолютно. І їх треба питати. А ми чомусь... Ой, хоч би там що-небудь не вийшло. З поклонами. Так, я зрозумів. Пані Тетяно, чи настане в нас колись той день, коли і в нас політики будуть нести відповідальність за невиконані обіцянки? Хоча б політично, бо поки що так, я не бачу навіть по суті політичної відповідальності знову брати одні ті самі партії, одніх тих самих політиків.
Не мріяти, не надіятися – це неможливо, це значить не жити. Мрія, надія має бути, бо ростуть нові покоління, ростуть діти, які потребують кращого життя. І ми повинні своїм дітям, своїм внукам принаймні мріяти і створити кращі умови життя, ніж ми живемо. Хоча дуже шкода, що нам так потрапилось. У мене особисто дуже великий негатив викликають всі партії, які зараз є. Тому що оці перебіжки з партії до партії, оці квоти, і взагалі настільки така неповага звичайних українців, звичайних людей до наших партій, що, здається, просто вони вичерпують свої сили. І от сама система, вона також заслуговує вже дуже багато претензій від звичайних людей, тому що жити нам стає важче, ціни ростуть, такі прості елементарні речі, як побут, значно погіршується. Хоча без віри не може бути, зрозуміло. І зараз дуже шкода, що знову починається підготовка до виборів і починається знову створюватися такі партії, і до них знову ж входять ті люди, які вже здавалось, накрали, але як і не накрали. В той же час вони роблять політику. Тобто хочеться звернутися до кожного із нас, до кожного українця про те, що ми повинні бути ще мудрішими, ще виваженішими і ще сміливішими і активними в своєму житті. Тобто вже не можуть пройти оті подаруночки перед виборами будь-яких виборців. Це я засуджувала і засуджую, як багато інших українців. І, звичайно, хто як не ми повинні дбати про нашу культуру, про нашу цінність, таку як мова, як культура, як наші традиції. І це хочеться, щоб оте добро, яке наші українці завжди захищали нашу культуру, захищали наші традиції і нашу народну спадщину, хочеться її, щоб вона далі була. І політика була виважена в цьому. Це, звичайно, побажання і перед виборами, і побажання перед днем народження нашої країни. Зрозумів. Дякую, пане Миколо. Ой, ну ви розумієте, справа в тому, що ми живемо от в світі, в системі обіцянка-цяцянка, дурному радість. От, тому що це якраз оці обіцянки пустопорожні, так, оцей популізм. От, а людина десь комусь біжить, вірить, тому що, як на мене, є одна головна причина всього цього. Оцього непотрібу, оцього, бачайте, за непарламентський бардаку, значить, який у нас твориться. У нас просто немає в країні, вірніше, залишилася з радянських часів неправильна оцінка товару робоча сила. Тобто, от скажімо, нас з вами, да, працівників звичайних. От скажіть, значить, тут ми сьогодні дуже багато говоримо, от як оплатити квартиру. Скажіть, чи може хоча б один бюджетний працівник, а це мільйони, так, сьогодні в Україні працівників, купити за свою зарплату, яку він отримує, квартиру? То про що ми говоримо? Ми не можемо купити квартиру ні один. Ну, там, ми знаємо, там кілька таких зарплатних проєктів, не зрозуміло кому і за що. От, по сотні тисяч, значить, але це абсолютно так. Виключення, так? Але любий бюджетний працівник не може купити за свою зарплату квартиру за все своє життя. То, значить, так, в Радянському Союзі, от колега говорила про те, що в Радянському Союзі було соціальне забезпечення. Так, чому там була така зарплата? Тому що країна повністю на себе брала соціальне забезпечення. Навчання, медицина, значить, надавали квартири там і так далі. Інвалідам автомобілі давали, безкоштовно це все робилося. Сьогодні воно все це відмінилося, а утворення зарплат залишилося те саме. Коли людина буде отримувати за свою працю таку зарплату, щоб вона могла себе забезпечити, тобто не тільки купити якийсь продукт, а купити квартиру, купити автомобіль, сьогодні це необхідність, так? Купити якісь речі, які прикрасять її побут, от, то в такому випадку вона не буде вірити пустопорожнім обіцянкам. Вона буде нормально себе почувати. Друге, значить, ми говоримо, що саме головна наша біда – це корупція. Звичайно, там, де людина не може за свої зароблені, так, кошти себе забезпечити, вона буде шукати якісь корупційні схеми.
Третє. Ми говоримо про 10 сімей, які харчуються за наш кошт і харчуються у всій країні. Так? Звідки, з чого? Знову ж таки, виходячи з того першого. Значить, там, де хтось недоотримує, хтось отримує, хтось стає олігархом і отримує всі блага цього світу, тому що він отримує оці величезні надприбутки. По суті, коротко підсумовую вас, виходить так, що все через бідність. Все через бідність, але сплановано на державному рівні, розумієте? І ще одна біда, значить, це я, розумієте, я дуже мало знаю політиків, від яких я би почув, що саме в цьому напрямку треба працювати і цей напрямок змінювати. А в основному, звичайно ж, це 99% у нас популісти, які роздають пустопорожні обіцянки. Ну, будемо надіятися, що все-таки громадянське суспільство дотисне людей, значить, дотисне нашу владу, чи яка все-таки змінила цю систему. Громадянське суспільство в Миколаєві, зараз ми почуємо в студії у Миколаєві. Що думаєте ви з цього приводу? Коли вже ми перестанемо вірити політикам в їхні обіцянки і настане справжня політична відповідальність за ті невиконані обіцянки? Так, знову дякуємо за слово. І запитання, мабуть, до пана Юрія. Про популізм, подаруночки, про які ми чули від наших колег з Хмельницького. І контроль за владою. Чи наскільки взагалі все це реально? Наскільки реально позбавитись сьогодні оцих подаруночків під час виборів? Наскільки реально контролювати владу до такого ступеню, аби все було згідно чинного законодавства? И как побороть популизм? Ну, к сожалению, то, что есть, то есть. Действительно, это правда, что многие политики, депутаты, либо там представители власти там очень часто занимаются популизмом. Дают пустые обещания, ничего не выполняют. И, ну, судя по тому движению, которое есть в Николаеве, по тем общественным организациям, которые контролируют выполнение тех либо иных обещаний, то это возможно. Есть ряд там примеров, которые действительно там, благодаря там общественникам удалось там воплотить в жизнь там какие-то улучшения, сделать какие-то определенные там объекты социальные вести там. То есть это все возможно. Давайте будем відвертими від громадськості. Це був тиск на владу. Погодьтесь. Ну, я соглашусь с бывшим народным депутатом, он правильно сказал, что общество должно требовать от власти, оно должно давить на власть, если власть что-то обещает, оно должно выполнять свои обещания. И поэтому очень много зависит от общества, которое действительно будет требовать от власти, давить на власть, чтобы они выполняли ту работу, на которую их выбрали. Але ж, обираючи цю владу, ми вже очікували, що влада розуміє потреби суспільства сьогодні? Ну, давайте посмотрим правде в лицо, как у нас вообще проходят выборы. Ну, допустим, выборы того же городского головы. Сколько пришло там население города там, на эти выборы? Там? Тобто, в лучшем случае, там, инертность мы конечно, 30-35% там, населения приходит на выборы как городского головы, так и депутатов местного совета. Там, вот, последние выборы показали, какая явка была на выборы. Там. В основном, кто ходит там? Ходят в основном у нас это пенсионеры. И благодаря тому, что молодежь очень сильно поддержала нынешнего мэра, мэр одержал победу. Благодаря молодежи, потому что подняли молодежь, молодежь подняла какую-то часть населения, поэтому мэр одержал победу. Но в итоге мэр получил такой депутатский корпус, который избрал в основном те же наши пенсионеры, с которым он работать практически не может. То есть мэру надо идти на какие-то поблажки для депутатов, чтобы что-то изменить в нашем городе. Вы сами прекрасно видите, там на тот же состав политический там, нашей власти. Там, у нас половина депутатского корпуса – это депутаты Апоблока, ну, те же там, бывшие регионалы. Там. Легко ли мэру работать в таких условиях? Там, и легко ли ему выполнить те обещания, которые он давал горожанам перед тем, как идти на выборы? Это возможность звинувачить его у популизме, так? Возможно, да. Но я считаю, что если бы все-таки население было более активное, действительно смотрело, кого они выбирают, и выбирали бы депутатов не за пайки какие-то, да, не за подарки, как вы говорите, а выбирали действительно за те, допустим, поступки, которые они совершают. Да, возможно, было бы легче работать и местной власти. Вы знаете, что местная власть – это не просто там мэры, там заместители, там какие-то чиновники, которые работают в мэрии. Это также еще депутатский корпус, который поддерживает принятие каких-либо решений там. И, естественно, там депутатский корпус одобряет либо не одобряет, что нам надо делать в городе, какие действия надо проводить. Поэтому мэр – это еще не все в городе, к сожалению. Дякую. Пані Оксана, хотелось бы трохи с другого боку
підступитися до цієї ситуації. Щодо активності громадянського суспільства, чи адекватно воно сприймає все те, що відбувається в країні? Ну, і будемо говорити так, про місцевий рівень, наприклад. Ну, власне, не всі громадські активісти міста Миколаєва сприймають це адекватно. Знов-таки будемо відвертими. Да, будемо в цьому відверти. Це, на жаль, я не знаю, як в місті Хмельницькому з цим відбувається, але, звичайно, громадяни очікували значно більшого від нинішньої влади і очікували, що влада сама зробить те, що має також робити саме суспільство. Тому що контроль за владою має здійснювати суспільство, а не влада сама має себе контролювати. Система, яка існує, вона убезпечує себе і створює такі умови, щоб вона зберігалася в тому стані, в якому вона є. Але от завдання нашого сьогоднішнього суспільства до певної міри розхитати існуючу систему. І зробити модель зрощення громадянського суспільства і відповідно держави, щоб все це відбувалося, так би мовити, гармонійно, тобто контроль до певної міри. І громадянам інколи варто бути більше, ну скажімо так, можливо, стриманими в певних своїх моментах, да? Тому що інколи тиск в місті Миколаєві доходить до величезних скандалів, які показують і активістів не дуже в привабливому, скажімо так, вигляді. Але я ще хочу повернутися ще до одного моменту, пов'язаний з роллю чиновників в всьому цьому моменті. В Хмельницьку говорили, що і депутати, в Хмельницьку говорили, що це наймані фактично працівники, але, на жаль, чиновники не сприймають себе як найманими працівниками, і депутати не сприймають себе як найманими працівниками. Тому і потрібен такий контроль саме суспільства над ними. До певного часу цей контроль має бути обов'язково. І, власне, мабуть, історія і тих же самих Сполучених Штатів Америки показує, що до певного часу американське суспільство контролювало діяльність і Конгресу, і Сенату, якщо брати державний рівень, і місцевих зібрань. Але ж там ставлення до закону інше. Там, звичайно, ставлення до закону інше, але саме тому, що на початку своєї історії суспільство не впадало в цю інертність і продовжувало далі крокувати на шляху своїх реформ. Будемо сподіватися, що і у нас буде таке ставлення. Колеги, Тож ми продовжуємо. Говорили багато про громадянське суспільство. От в мене закралася така думка, спостереження, що все ж таки після Революції Гідності у нас дійсно почало, по суті, мабуть, зароджуватися, да, громадянське суспільство, люди стали більш активнішими. Нас не було, як там під час помаранчевої революції, да, ділили на схід і захід там, ось, і так далі. Але все одно в мене таке відчуття, що спільної національної ідеї в Україні в нас немає. Все одно на півночі там Миколаєві якась своя ідея, на сході України своя, у нас на заході чи в центрі теж своя. Яка національна ідея, на вашу думку, може все ж таки нас об'єднати, щоб ми дійсно і думали навіть однаково, так? І думали в однаковому напрямку, тому що є частина суспільства, яка працює на об'єднання України, а є, погодьтеся, ну, багато у нас представників так званого «руського міра», які працюють на роз'єднання цього суспільства. Що може нас всіх об'єднати? Буквально по хвилинці, буду вдячний. Да. Ну, по-перше, я хотів тільки зачепити, згадали за Сполучені Штати Америки і порівняли, чому там швидко, чому там громадянське суспільство таке активне, у нас не активне. Давайте згадаємо тільки два слова. Значить, з чого сформувалася держава? Так, з отих поселенців, які не розставалися з пістолетами, тому що кругом була загроза, значить, і він цей пістолет витягав при першій потребі, значить, і стріляв з нього. І тому, я думаю, значить, і влада боялася, значить, тому що вона знала, що в нього зараз
вистрілять. І в нас після десятиліть радянського періоду, коли людина була перетворена в кріпосного, так, який боявся відкрити рот, тому що мало того, що просто карали, але могли її заслати, і розстріляти і так далі. То, звичайно, тут десь на рівні генетичному, так, оці заклалися речі, і нам потрібен час для того, щоб просто розговоритися і повірити в себе кожній людині. Ну, а щодо... Що нас може всіх об'єднати? Щодо того, що нас всіх може об'єднати, ідея? Ну, я думаю, що за представників руського міра тут говорити не потрібно, значить, руський мір – це чемодан, вокзал і руський мір, тому що вони тут ніколи не дадуть спокою цій державі і будуть відстоювати чужі ідеї. А на ідеологічному рівні, я думаю, що в основі ідеології треба покласти багату європейську країну. Багато європейську країну, багатих людей, от рівних в рівному, рівних в світовому співтоваристві, от бажаних кругом на всіх курортах і на всіх роботах, як в Сполучених Штатах, так і в Європі, і так далі. От тому, що ми бачимо, що, на жаль, настільки наша країна ідеологічно розрізнена, що поставити сьогодні якусь ідеологію, значить, вона досить довгий час буде просто розривати нашу країну на вершині цієї суцільної думки. Дякую, пані Тетяно. На мою думку, що громадську позицію показав наш народ якраз під час останнього Майдану. Це було надзвичайно. Була ідея, була надія, була віра, але дуже шкода, що ми зробили велику помилку, що ми після революції гідності не зробили нову партію, яка б називалася Майдан, або будь-яка, ті сили революційні, щоб вони війшли в єдину гарну нову партію і, звичайно, щоб вони відповідали за дії нової влади. Це на мою думку. І зараз мені хочеться ще зауважити на тому, що саме лідерів ми шукаємо із громадськості, нових лідерів, в яких хочемо вірити. Лідери мають бути ідейно високоосвічені, звичайно, мають бути професіонали і мають бути справжні. Так що, мені здається, тоді ідея буде одна. Тому що ми прийшли в цей світ і хочемо як кожен із нас, хочемо прожити життя краще. І в мирі, і в спокої, і щоб, звичайно, над нами було мирне небо, а під ногами рідна земля. І от ця ідея об'єднає нас. Ну, я погоджуюсь, але хочу додати до сказаного. Нас може об'єднати те, що об'єднує всіх на земній кулі. Ми є держава, яка знаходиться в частині світу і Європи. Ми їздимо в Європу, ми бачимо Європу, і ми повинні рівнятись на цю економічну модель. Друге питання. Нас, на щастя, на мою думку, об'єднає молодь. Сьогодні народився новий пласт. Це люди, які дружать із комп'ютером, це люди, які дружать з економікою, це люди, які об'їздили по тим чи іншим проблемам, або навіть інших по Європі, вони потихеньку вертаються, зароджуються нові технології, зароджується нова економіка, і це наше майбутнє, це наша надія, наші молоді люди. А потім ці люди кажуть, на жаль, неможливо тут в Україні працювати, і вертаються назад за кордон. Різне є, але більшість того, що я знаю, я займаюся економікою серйозно, мені сьогодні більш приємно з ними працювати, чим це було 35 років тому назад. Я 35 років тому назад робив всі ці новини, я все було на моїй голові, а сьогодні прийшли люди нові, знають, мені підказують. Оце наша надія. Молодь нас об'єднає, погоджуюсь, Вікторе. Дякую за надане слово. Ну, я найперше не погоджуся щодо того, що в нас немає національної ідеї. Все-таки, поки, знаєте, українське село не вмерло остаточно, поки люди співають українських пісень, у нас діє ота українська національна ідея, яка так чи інакше була сформульована Григорієм Савичем Сковородою. Тобто такий до певної міри якийсь собі український такий екзистенціалізм. В чому полягає? Сидіти під вишнею, пити чарку, сміятися в вуса, співати українських пісень. Але, на жаль, така українська національна ідея в сучасному світі не є конкурентною. І тому, я думаю, програма «Мінімум» – це повторити шлях Польщі. Треба згадати, до чого, з чого почався Євромайдан. Він почався з того,
що люди вийшли на Майдан на знак протесту проти відмови підписання угоди. Так. Тому наша задача і ідея, яка може нас всіх об'єднати, це експансія, просто глобальна експансія України в світ, на Захід. Українська мова, Європа повинна співати українські пісні. От як вчора на Фейсбук з'явилися два кольори, пісня у виконанні французької якоїсь співачки, французької мови. Отак повинно бути. Так, змусимо європейців співати українські пісні, погоджуюсь. Давайте послухаємо, що ж Миколаєві думають про спільну національну ідею, яка може нас всіх об'єднати. Так, мені теж цікаво, Оксана, що ж дійсно може нас об'єднати? Але як би ми не говорили про те, що Україна єдина країна, все ж таки ментально ми дещо відрізняємось. Власне, що може об'єднати? Що такого, що дійсно ми зможемо назвати національною ідеєю? Звичайно, маю погодитися з тим, з вашою тезою про те, що різні частини України мають певні відмінності в ментальності і щодо сприйняття релігії, щодо сприйняття культурної спадщини. У когось вона залишилася польська і австрійська, у когось вона, вибачте, переважає, як у нас на півдні України, дещо ще радянська свідомість і радянська культурна спадщина. Але новітній період України, він дає можливості українцям різних частин України знайти щось спільне. І ніщо так не об'єднує, як поразка, і ніщо так не об'єднує, як труднощі. На даний момент Україна вже кілька років переживає дуже важкий період українсько-російської війни, та неоголошеної війни, як її дуже часто називають. І це, як показало життя, стало об'єднуючим фактором для різних регіонів України. Да, це важка проблема, да, важкий фактор, який об'єднує Україну. Але розуміючи це і бажання не допустити повторення таких моментів, я думаю, має об'єднати і має нівелювати оці відмінності, принаймні на етапі становлення нашої державності і на етапі оцієї тривалої війни. Якщо говорити про найважливіші цінності, які мають бути, я тут сиділа в студії, і перше, що прийшло в голову, що для українців має бути важливою цінністю – це життя і добробут кожного з нас, в першу чергу. І це має також стати такою важливою цінністю для держави. Життя має цінувати, держава має цінувати життя і сприяти добробуту громадян. Пане Юрій, дуже коротко ваша думка стосовно цього. Я повністю согласен з Оксаною. Не зря говорять, що горе і радість об'єднують людей. Да? К сожалению, не думаю, що там люди там на Западі нашої країни, либо там на Севері, либо на Востокі, там, либо на Югі, как-то там их жизнь отличается. Там, сейчас тяжело практически каждому простому гражданину Украины жить. Там. Но в любом случае нас объединит это то, что у нас общее, по сути, горе, что страна, к сожалению, не развивается к лучшему, что мы топчемся как-то на месте. Плюс военные действия на Востоке, думаю, что в любом случае нашу страну объединит. Вы вспомните тот момент, когда, допустим, только начинались боевые действия, как страна сплотилась. Вы помните Николаев, который был разукрашен полностью в жовто-блакитный цвета, у нас бордюри були покрашені, цвіт національного флага, всі забори, мост був покрашений, весь город був повністю, да, жовтий, блакитний. Там, я думаю, нас в будь-якому випадку об'єднить це все, і ми все-таки прийдемо до того, що наша країна буде розвиватися в саме лучшому напрямку. Що ж, я дякую за цікаву розмову і дякую нашим колегам за можливість приєднатися до такої теми, до такої розмови. І зараз, мабуть, ми вже, Миколаївська студія, ми будемо прощатися з вами на все. Що ж, дякуємо нашим гостям Миколаєві, дякуємо за цей ефір. Ну і дякую нашим гостям у Хмельницькому, які прийшли, завітали до нас в гості. Дякую всім нашим глядачам. Ну, я у вигляді анонсу проанонсую завтра у цій студії у темі буде новий телеміст. У нас на зв'язку буде інше місто. Це місто Дніпро. Про що буде говорити Аня Бендюх? Ну, завтра самі побачите. Вмикайте телевізор, телеканал «Поділля Центр» 18:10. Ну і до зустрічі.